Добрий день! Вітаємо вас у студії телебачення Воєводини. Мене звати Марія Віславський і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Багата українська культура, коли мова йде про нещодавній туристичний фестиваль у гостях в українців, який відбувся на Калемегдані, то мало цих днів, які були організовані для різного роду виставок, щоб все це показати. Але все-таки ми бачили багато цікавого, і виставки були багатими. У сьогоднішній передачі представляємо вам малюнки на шовку, різновидні прикраси, вишиті торбочки і прекрасна пісочна анімація художниці із України. Все це було організовано посольством України у Белграді, а завдяки щирим українцям, які принесли свої роботи і були присутніми. Водимо вас у Белград на Калемегдан. І скільки б не продовжити ще днів цього туристичного фестивалю, скільки б не зробили ще виставок, тих днів було б мало, щоби показати ще таких і подібних виробів, вишивок, експонатів, бо культура і творчість українська справді багата. Пісочною анімацією Дар'я Тимоніна із України відтворила українсько-сербську дружбу. А біля стенду зібралося багато людей, яким було цікаво подивитися цю її роботу, яка була виконана дуже точно і з вмінням. Дар'я нам радо розказала, як це робить. Ви з вашою прекрасною анімацією, будь ласка, скажіть нашим глядачам, що ви сьогодні робили? Малювала анімацію пісочну про відносини України і Сербії через віки, аж з часів, коли наші два народи були однією сім'єю. Ви робите це піском і як? Чи вам це важко? Що ви собі в задумах вже задумали? Як ви починаєте це робити? Ну, починати якраз складніше всього для мене. Початок має найбільше таких мук творчих. Які задуми маю? Ну, маю задуми зробити на деякі теми анімації. Хочеться багато, але встигається зовсім не стільки, скільки хочеться. Ви тоді піском створюєте оце, що ви задумали? Ну так, звичайно, за допомогою піска і стола з підсвіткою. Це, щоб це зробити, це повинна людина бути досвідченою у художньому смислі, так як і ви це є? Ну, залежно на якому рівні. Так само, як малювати можуть і діти, і люба людина може малювати, так само і в пісочній анімації. Пісочною анімацією може люба людина займатися. Інша справа, що, звичайно, і художня освіта потрібна, і навики саме в техніці пісочної анімації, щоб рівень був достойний. Який пісок для цього ви берете? Чи це все одно який? Ну, по-перше, в кожного художника свій пісок, і для кожного художника зручно малювати тим, чим саме йому зручно. Хтось вулканічним малює, хтось мішає різні фракції піску. У мене кварцевий пісок. Ви його принесли із України? Так, привезла. Куди ви їдете своєю виставкою, своєю анімацією, ви завжди його возите? Звичайно, так. Що ви закінчили? Скільки тривало ваше навчання? Я закінчила Львівський державний коледж декоративного і ужиткового мистецтва імені Івана Труша і Українську академію друкарства, образотворче мистецтво. Зараз у даний час що робите, чим займаєтесь? Я художник-фрилансер і в основному займаюся пісочною анімацією. Ви сьогодні маєте ще одну анімацію. Яка це анімація? Так, це весільна анімація, про історія про кохання хлопця і дівчини з різних частин світу. А коли ви це робите, чи повинні собі хоч десь якось чимось намалювати, чи просто створити у голові, задумати це? Ну, зазвичай так. Зазвичай я спочатку малюю ескізи олівцем, а потім
це все пробую втілити в піску. Бувають корективи, часом незначні, часом кардинальні. Ну, але було декілька разів, що мені олівцем, наприклад, не малювалося, я одразу піском почала ескізи малювати, в залежності від теми, від анімації. Чи вам у цьому допомагає, може, музика? Звичайно. Ну, по-перше, музика задає тему. По-друге, настрій. І, ну, наприклад, під музику, яка мені не подобається, я не малюю анімацію. Тому що мені має бути приємно, коли я цим займаюся. Де ви вже брали участь з такими своїми виставками, анімаціями? По різних містах України. За кордоном? За кордоном ще не була. У Сербії вперше, звичайно. І як вам отак за початок? Ну, мабуть, головне, що людям сподобалось, я так розумію. Трошки складні умови на вулиці, сонячно так дуже, не така, контрастний малюнок, не такий, вітер заважає, ну, але все ж таки в цілому, я думаю, анімація вийшла і я відобразила історію. Всі роботи, яких можна було побачити, мали свою красу, і крізь них можна було впізнавати Україну і її культуру. Роботи можна було купити по символічній ціні, а кошти зібрані на благодійні цілі.